Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Катя Рибалка. Хочу вам анонсувати, що ми відправилися в великий риболовний тур по Україні. Починаємо з озера Кричевичі, це Волинь. Далі їдемо у Львів, там буде декілька водойм. І сподіваюся, що мені буде така можливість потрапити в наші українські Карпати на дику форель разом з чемпіоном світу Назаром Боженко. Та це не єдиний чемпіон світу, якого ви побачите у цій подорожі. На моєму каналі і на Сашиному каналі будуть зовсім різні відео. Ми хочемо зробити для вас дуже цікавий і крутий контент. Ви ще побачите у нас відео Романа Євасішина, також наш чемпіон світу з карпфішингу. Побачите Петра Мельничука та наші українські гарні водойми. Ми все робимо для того, щоб зробити дуже цікавий контент, зібрати дуже багато переглядів і дуже багато донатів для нашої армії. А поки пропоную вам подивитись новий випуск з фронту від гаджета. Друзі, він дуже намагається знімати вам звіти, контент для того, щоб ви бачили, куди йдуть ваші гроші. Тож, будь ласка, підтримуйте його, кидайте гроші на картку до Серьоги. Люба сума, 10, 20, 100, 50 гривень, це не важливо. Важливо, щоб ви це робили постійно і регулярно. Бо поки ми живемо в мирних городах, ми знаходимося у тилу наших хлопців. Хлопці на передовій потребують нашої допомоги. Поки ми рибалимо, поки ми собі спимо в наших теплих постелях, вони сплять в окопах. Тож це просто наш обов'язок – забезпечувати їх всім необхідним. Нас навіть є людина, Сергій, да, яка буде їм все розвозити, все по їх потребам, все напряму. Жодна копійка не витрачається туди, куди вона не потрібна. А вся допомога саме там, де її чекають. Картка Серьоги буде під відео, буде в закріпленому коменті. Тож, будь ласка, хлопці і дівчата, перемога за нами, слава Україні і дивіться новий великий випуск. Та да. Велика яма. Срочник 3 місяці служив такий. 6 штук? 6 штук збив, да. Сліка упала. Молодці, ми вже порядок навели. Ось так підписали. Місце це надійно, перевірене, тому як хлопці зможуть вийти, то заїдуть сюди. Як ні, то наступного разу ми заберемо звідси і привеземо. Обов'язково фотографуємо, щоб хлопці знали, що саме їм передали. Тут колекція, все поповнюється. Да, цей музей побільше, ніж наш буде. Морка такого зібрала. Гібон. Сьогодні ми завантажили на один напрямок, Авдіївський, до трьох різних бригад. Усе забили під зав'язочку, автівку. Але є одне но. Вчора на зв'язок вийшли тільки одні хлопці. Сьогодні зв'язалися з ще одними. Вони сказали, до них не їхати, дуже спекотно. А щоб не возити туди-сюди, ми залишили там неподалік від них у місті, де вони зможуть виїхати, забрати, як буде зручно. Якщо не заберуть, то наступного разу будемо їхати та завеземо. А ось треті хлопці так на зв'язок і не виходять, тому, мабуть, скатаються туди-сюди їх вантаж. Їдемо. Нам показували, хлопці скидали шутки. Ну, это уже понаводили более-менее порядки, пыль поубирали. Теперь будем думать, что делать с ним дальше. Плита упала. Ремонтировать. А? Ремонтировать.
минулого разу ми приїжджали сюди, були у цьому гаражі, і нам навіть пальне хлопці зливали з цього кразу. Зараз він виглядає так. Але це не влучили чимось, це збита ракета була і уламки попали сюди. Така двигун цілий? Двигун, так. Ну, так, а на що це я б візь попереду? Я думаю, полагодити. Ще побігаєш. Цілий. Вроді би так, так. Патрубки, трубки. Мелочі. Радіатор, так. Да. Кулер. Молодці, ми вже порядок навели. Здесь, кстати, была комната, здесь жил наш старший повар. Это Добрызна? Да, на тот момент ее не было на месте, она в городе ездила скупляться, там всякие приправы. День рождения у нее тогда был? Да. Кстати, да, у Лены тогда день рождения был, да. Самый день народження, чи да, потом присвоил? Не, именно день народження, она поехала в город відпочивати. А в этот момент... Вот так, зберегла людина своє рідне розвитку. Дві плити забора винесла. Короче, туди все это. На плити вилі. Туди все понесло. А от то, що змогли насобирати. Барахло всяке. Даже какая-то маркировка ще є. Что за маркировка, как бы не вдавались подробности. Ну, как пацаны сказали, что кто-то пробивал по интернету, вроде бы как с самолета, ракета самолета, а я-ка самый хрен его знает. Я на них могу дивитися постійно, вічно просто. Які ж вони гарнюні. На буксир то краза хочется? Ну да. Домой заберем. Может резину новую возьмем? Ага. Непогано. На запас. Да. Багнюк вместить. Вот это все, блядь. Мальчик, все, иди до краза. Ваше замовлення. Так. Для того, щоб він вліз, ми його трохи розібрали. Що такого не забрали? Як ми його сюди впихнули, я не знаю. Нормально. Стоять. Як ми тут і в холодильнике. Все, тут все запаковано вже. Все працює, все перевірено. Та я ж не думаю, що ви привезли б не працювати. Ось то, тут запчастини ще. Це я перевірю. Це зверху, так? Вверх підіймати. Зумай, то хамуха поцелуєш. А там колеса є? Я його розбирав, я його і соберу. До речі, я ж холодильщиком колись працював. Ремонтував холодильники, заправляв фреонами їх. Надо поработати. У нас хлопці підігрили. Солярою. Трошечки. Трошечки. А як дядя... завжди. Дядя ми Женя... допомагаємо вам, ви нам. Да, дядя Женя заправився, так? Да? Ще не знав, куди їде. Забив. Що ж, друзі, завдяки вашим грошам, які ви скидаєте на картку, я розумію, це важко, але це дуже потрібно, бо вкрай їх не вистачає. Генератор 57 тисяч. Холодильник ми беушний купили за 1800 гривень. 5 тисяч на пальне, одна поїздка у нас, благо хлопці нас самі підігріли. У хлопців це є, їжа є, тепер завдяки вам. Арт-дивізіон і друга батарея, в частності, висловлює
Величезну подяку Мирошниченка Вадиму за те, що не забувають нас цей час, за те, що допомагають. Ну, ми в свою чергу зберігаємо спокій, скажімо так. Да, а також подяка Сергію Терновому, який придбав в Одесі цей генератор по такій ціні. До речі, він коштує 68, але нам підіс 57 обійшовся. І вам всім, друзі, дуже дякуємо. Тримайтесь, хлопці. Все буде Україна. Приїхав мій побратим. Вони привезли цілих 4 автівки, і сьогодні ми колоною прям їдемо віддавати хлопцям. Звідки взялися ці авто? 4 з 5, одну ми передали вже в Решетіловці в Харківському напрямку до кордону. І це вже 22-га машина, куплена нашим фондом. Як фонд називається? Фонд називається благодійний фонд Судово-Вишнянської територіальної громади. Будемо раді вашим репостам, донатам і так далі, тому що ми передаємо автівки виключно в бійцям напрямку, в напрямку нуля, скажімо так. І ми перевіряємо, кому ми передаємо, кому ми даруємо, і ми намагаємося працювати виключно на нуль. Як і ми. Правильно, що твоя черга місто тут. Ну так хоч. Ниряю кун. Тут хорошо, тепло. Мухи не кусають. Купаю. О, это классно. Румынский. Румынский купаю. Румынский еще не пробовали. Ну, теперь же пробую. Кстати, наверное, последний румынский. Силы ящик. Юрий Ботвенко, за что ему окремо подяка, придбав и каже, кому знадобиться, я знаю, кому знадобиться. Саме вам и знадобиться. Это все такие, да? Вот, вот такие вот. Ось. Вот такая. Вот это, потому что смотри, вот та волосня, пока ты по посадке продвигаешься, медленно, понял, оно вот такое все сухое, за веточку зацепился, оно тебя тянет, понял, когда ты ползешь на пузе, оно все цепляется за это самое, ну сейчас твой же. Ну, будет его користовывать, как цей. Ну, это еще как бы более-менее крепкое оно. Будет его каким оружием використовувати, якщо? А вот это, конечно, воно? Да. Так, еще. Хлопці тут на рибалку зібрали, це кажуть. І ми їм такі знаряддя підігнали. Шнурочки. Ібіс, да? Ну, купував Ібіс. Покажи. Тройнички. Тройнички. Шнурочок перевірений, тройнички теж. Так що порибалити. Да. Ну, понятно, да, какая рыбалка? Ну, да, я догадываюсь. Так что... Это чтобы орков ловить за капюшоны, за рукава, за штанины. Трохи інша рыбалка. Да. Все, спасибо. Давайте. Спасибо. Вам дякуем. Да, и вам большое спасибо. Мы тут свое дело, вы, ваша работа тоже. А мы свои. Да, она очень важна для нас. Идем далее. У нас на склад заїхали чіпси такі, привіз Юрчик Головінов, знов до нас у гості завітав. І заїхало дуже багато чаю. За що окрема подяка Сергію Блискуну і Романцевій Юлії. Тепер у бійців буде чай. Ну і ми полагодили течик. Зараз Юрчик сідає і будемо гнати його до бійців. Слава Україні! Героям слава! Течик зараз без жодного чеку. Все полагодили, все на ходу. Так, ви. О, це хороше.
це для, для несподіваних подарунків для наших орків, блін. У вас було таке, але людина переробила, чому? Оці, вони, бач, вже ламаються. А коли конус більший, навіть наступити можна, він тримається. І десь одну... Ага, так. О, це нормально. Це помощніше. Ну, це не краще, знаю. Я думаю, їх простіше цепляти. Стяжка, туди прийдеться чимось брати про цей. Нічого, ми пропаяємо про... дирочку. Ну, пропаювай, да, що це. Щоб стяжку, блін, за цей. Так наступного, по... наступного разу, скажімо, ми з отвірами зробимо. Да, щоб цей, може, да. Під це треба зробити? Так, да, це ж ми будемо робити. Да, ну, то це... можна зробити прямо на мінали. Ні, ви щось ставили, щось вирізали. Сказали. Вирізали. Да, бо почались проблеми з закриванням, серйозні. Вона почала сама закриватися, орати. І я заїхав, він повідключав датчики руху в салоні, щоб вона хоча б не орала. Ось, там щось змінили, що не так контакти під'єднали, і вони всі чеки повилазили у вас. Ага. Все. Поняв. Чеки ці зробили, по-моєму, за 3 хвилини просто. Просто чувак взяв, перевернув і поставив. Фільтра на топливо поміняли? Фільтра поміняли, патрубок теж. На турбіну, да, зробили? Да, зробили. А турбіну теж, да, робили. Турбіну дивили. Це зробили. Та ураган їздить, вон, Юрчик від нас тоді, не відставав. Що в Краматорську, то там на стяжки на ті закріпили, також працювало, але... Але... Ну все, буде бігати. Так є так. І ніхто тут збирати вже не буде, мабуть. Вони спілішують. Гарбузи. Там багато було сработок ПВО і з того населеного пункту, але одна пряма. Вот. І збили ракету, так? Да? Збили, так, да, ракету. Ну, так думаємо, що ракета. Ого. Та да. Велика яма. Осколки ще остались. Нікуя себе нікуя, да? Там у нас. Ну да. А все, алюмінієве. Дивись. У артилерії таких запчастин немає. Ну то добре, що прилетіло в город. А не кудись. Алюмінь. Так. Це не артилерійські снаряди, а й саме збита ракета нашими ПВО. Вони працюють. Авто віддали, нові запити узяли. Їдемо на іншу точку. Так, почекайте, резину куди? Право, напевно, чи як? Туди зробити на фотку буде. Я зараз колюся туди до Андрюхи. Ну, тепер буде з новою резиною. Це 95-та, так? Отлично. Тепер хоч можна... Це те, що ти замовляв? Так, так, так. Нульцево. Навіть не бушна. 175-та, так? 175, отлично. Вона висока буде. Висока і що це? На того Ланаса якраз і буде. Так на цього ще... Закроється, так? Так, так, так. Машина подымется. Мало того, что мы поднимали уже стойки задние тоже, и передние поднимали, да. И жопу подняли, и вперед подняли, он, видишь? Ага. Ну, будет, да, веселее намного. До речі, вже наступного дня хлопці скинули мені фото, як вони поставили колеса, і все підійшло, і стало на свої місця. Та розповіли про ще одну приємну новину. Серега, только що, наші друзі збили птичку, посадили, вот только що, буквально 5 минут назад. Вот такая шляпка. Это что? Стур. Знаешь, украинский стул. Ой, стугна. Стугна? Да. Стугна, стугна, да. Класс. Стур, говорю. Вот даже еще тогда... остался модуль этот, там тоже мозги остались, там что-то там еще осталось. А тут вот переверни его. Ну, короче, на треножку ставится. И такая херня просто открывается, и пуск пошел. Здесь он тоже механизм еще остался, все осталось целое. Класс. Вот это тракторфейчик. А главное, что он бетер подбит. Да? Да. Клас. Дякуємо, хлопці. У нас є відповідь для вас. Клас. Я стукнув перший раз бачу, до речі.
як вона виглядає. Бля, там така коробка здоровенна і дві, короче, ну похоже, як на этот, на іглу, вона где-то, може, не знаю, метра три в длину, така польська хороша, дорогуща штука. Ну і поставили їх на саму високу точку зараз, вони там сидять, ждуть. Якщо десь залетить, то по-любому буде. Мені ж все, все в надежді там догнати бандита, хочуть перегнати його. Бандиту, кстати, Герой України дали, он Зеленський їздив, к Зеленському вручали. Да? Зеленський йому лично вручав, да, Герой України. Клас. 10 днів увольнення йому дали. Вибили йому все-таки, да. Прикольно. Я красава. Срочник, да, 3 місяці служив. Срочник 3 місяці служив. 6 штук? 6 штук збив, да. Пипец. Красава. Натівські сухпаї. Тут по 15 штук. На 24. А, ну, да, скрою одну, да, посмотреть, да. Тоже интересно. Ну, украинские, говорят, тоже прикольные. Мы привозили, как раз пробовали один раз. Нет. Украинские очень классные. Да, классно. Да. Ну, тут вот эти. Ну, понятно, читаем на румынском. Румыны. Учите румынский. Давай. Ну. Всем же цикаво. Фруктовые галеты какие-то. Ну тут такие. А, это овсяное печенье. Мюсли. Рис. Не знаю, но еще. Головне. Инструмент. А, это ложка-вилка в одном, да. Нет. По-моему, у них есть вилочка, ложечка. Энергетичный батончик. Есть, есть. Мы проверяли, есть, да, есть. Джем какой-то. И серветки. Да, меню 1, это получается идет набор 885 грамм. Как, а как его готовить, разогревать, вот в чем вопрос. Это заливается, ну, заливается, понятно, это заливается кипятком. Открываешь, заливаешь, застегиваешь. Спагетти. А это готово, напевно, блин. Рис, да, рис с курицей. С курицей, да, соусик. Это, напевно, да, уже готовый. Давай. В одну ходку все не уместилось, на дві ходки розподілиться все. Бо привезли ми хлопцям дуже багато. Завдяки вам. Знову ж таки. Реклама. Тань, да. Опять, да. Это парень. Да, херово, що нам їхати назад через эту дорогу. Там ми тільки що приїжджали і треба тудою повертатися ще. Сподіваємося, все буде добре. Ну просто їде гражданський, посмотри. Ну не дурак, ні. Ну тут, як бачите, хлопцям багато чого привезли по їх замовленню. Те, що купила, так, цигарки. Щось тут хтось нам передав, щось завдяки фестивалю риболовному. Хтось в останній момент розвідка, щось... Розвідка, да, це заказували наші, да. Замовляв. Із цікавого. Так, це ми вже показували не раз у наших відео. Щоб не підміли ноги. Так, що ми накупляли? По-перше, і це такий своєобразний звіт, куди йдуть ваші гроші, люди, які ви скидаєте на карту. Три коліматорні приціли, 10 тисяч гривень. Труси, шкарпетки. ПБС. Глушники. Можна перевірити. А ви ж вже перевіряли, ми вас. Ми вам такі приводили. Ні, це другий. Такий же, такий. Ні, смотри, другий. Здесь друга система вже йде. Ну, у мене забитий, этот не забитий. Ну, отлично. Сейчас проверим. Да, тут. Я там в лес. Нормально. Это еще нормально. Если бы стрельнул бы без глушителя, ну процентов 50 гасит. Если бы стрельнул без глушителя, то где-то приблизительно было бы в два раза громче, и вы бы оглохли так немножко по духам дома. А огромный мой плюс — это ночная стрельба, нету вспышки.
Если стреляет одиночным, немножко громко. Если стреляет очередями, немножко тише. Он немножко как плюет. Ну да, он первый выстреливает громкий, а потом пошло уже как бы на одно утешение. Да, плюс с ним за счет разряда. Еще минутку скажу, необычными патронами надо стрелять глушителя, а бронебойный. Бронебойный идет в два раза тише, потому что за счет ускорения паровые газы, короче, ну, короче, тише стреляют. Физика, да, своя физика. Своя физика, да. Тут ліки, медицина, все, що нам відправляли. Взуття. Банально. Ну, взуття. Білі? Да. Ну, у нас був один 45-й розмір. Ну, вони а такі, хлопці. А у нас є 45-й. Ну, у вас було замовлення, у мене не було інших 45-й. Нічого страшного. Просто прикол в тому, що вбивається обувь сильно, розходиться. От у мене теж ці внутаки, які теж, кстати, привозили. Вони дуже дорогі, але з часом, кстати, вони найбільш виносливі. Вони зараз стоять, якщо не ошибаюсь, 1008, да, или 6, що-то таке. Они очень обалденные, но если которые брать если по 3000, они разлазятся внутри. Из-за того, что пот, внутри вот эта ткань, нитки размокают, короче, они идут разной, ну... Штуки, так. Які багато кому потрібні. Тепловізор. Тепловізор, будь ласка. Могу я посмотреть? 36 тысяч гривен. Ну, днем, конечно, включать не будем, потому что спалим. Не, у нас просто пост добавился на перекрестке. Угу. Здоровый. Є у вас одна велика людина, сказала, на нього немає плитоноски. Это велик? Борис. Борис, да. Я вам лично потом скину фотографию и огромное спасибо вам скажу за это. Просто на нем, да. Подзорный лист, если не знаю, в принципе. Подзорные трубы тоже можно будет отдать. Так как зеленка сейчас немножко поднялась, чтобы не высовываться, можно просто поднять. Это людина сама зробила, сказала, спробуйте их, если будут потрібні ще, теж зроблю. Дуже прикольно. Лопаты, звісно. Лопаты это самое необходимое. Ну и тут їжа. Атеновская система стоит долго. Таке я навіть взагалі не думав, що колись буду возити. Замовлення на 20 штучок. Це учбова страйкбольна. Можна спробувати кинути, но не надо. Да, не надо. Проверить просто звук, як вона називається. Не надо, не надо, не надо, не надо. Сколько вона стоїть одна така? 65 гривень. Ну, запал стоїть приблизно 400 гривень где-то. Это учебный, обычный, не, учебный студий, там рівень 200, бойовой студий. Тобто ви з них використовуєте запал. Зайці подергали, вот это, у нас запалок немало вже. Ну і це те, чого я довго чекав, це листи від дітей з Англії. Там був організований Local Independent Sea Anglers, за що їм окремо подяка. Вони зібрали кошти, відправили нам, тобто частину цього, що ми вам привезли, ми купували за ці гроші. І юні риболови оці листи підписали для вас. Тепер ці листи будуть нагадувати нашим бійцям підтримувати їх саме тут, на лінії фронту. Дякую вам велике. Дякую. Так пройшли наші декілька днів. Дякую вам, друзі, за допомогу. Що не забувайте, що йде війна, і як бачите, ця сама допомога знаходиться там, де вона потрібна. Дякуємо за донати. Побачимося. За нашу перемогу. За перемогу. За перемогу.